В окупованому Криму пікетували матері фігурантів красногвардійської групи у справі про так званий тероризм. Імені Абдулганієва, Зеліха Абхаїрова та Зорії Мірусінова стояли вздовж траси з плакатами «Наші діти не терористи». Рустема Мірусінова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва майже 2 роки тримають у застінках. Незгодні з надуманими звинуваченнями матері вважають це продовженням репресивної політики проти кримських татар. Тому вийшли протестувати, але це не сподобалось окупаційним поліцейським. Вони стали погрожувати протестувальницям судом і адміністративними справами. В Зорії Мірусінової навіть стався гіпертонічний криз. Зараз жінка у лікарні. Докладніше про протест проти абсурдних закидів та свавіллю окупантів. Далі у сюжеті. Попри дощову погоду, матері бранців з красногвардійської групи вийшли нагадати про абсурдні закиди окупаційної влади. Сьогодні їх діти виступили з останнім словом у Південному окружному суді Ростова. А завтра вони вже отримають вироки. Тому Еміні Абдулганієва, Зеліха Абхаїрова та Зорі Мірусінова стояли при дорозі з плакатами «Мій син не терорист». Меняют без причины крымских татар, крымских мусульман. Я хочу добиться этим, выйдя на одиночный пикет, что наконец-то восторжествует справедливость, и все наши ребята выйдут. Потому что это незаконно, потому что это несправедливо. За что сажают детей? За что? Он ничего не делал. За разговор за кухонным столом, как воспитывать детей, что он делал богоязнь 5 раз намазы, за это сажают людей. За что? Я не согласна этим. Невдовзі до Зорії Мірусінової приїхали окупаційні правоохоронці. Хамськи погрожували судом та заявили, що жінка не має права стояти з плакатом. Они, покажите, что у вас разрешен договор. А зачем? Я могу быть вашим представителем? Покажите Вы мне, просите меня, покажите чтобы я был мне вашим доверителем. Покажите мне доверителем. За кілька хвилин Зоря Ханим забрали з рук плакат, а її змушували сісти до службового авто окупаційних поліціянтів. Буцімто, щоб поговорити. Жінка відмовилася, вимагала, щоб з нею говорили при свідках. А окупаційні поліцейські почали погрожувати адміністративною справою за неузгоджений пікет. Присядьте в машину, человек возьмет у вас объяснение, а вы не указывайте. Вы не мешайте нам, вы не выполняете законные требования. Під тиском після погроз окупантів Зорії Мірусіновій стало зле. Жінці довелося викликати швидку допомогу. Медики констатували гіпертонічний криз. Втім, поліцейських це не хвилювало, каже адвокат Ліля Гемеджі. Навіть у такому стані вона вислуховувала закиди з боку окупантів. Сотрудники полиции обещали, что если медики не заберут ее в больницу, она будет доставлена в отделение полиции, где в отношении нее будет составлен админпротокол по 2 статьям за нарушение организации проведения митингов. Жінку врешті довелося госпіталізувати до Октябрьської районної лікарні. Там вона проведе кілька днів під наглядом медиків. Медики старались оказать максимально возможную первую необходимую помощь, но, к сожалению, давление не понижалось. Оно шкалило и уходило за пределы 200 на 100. В результате чего медики, которые оказывали первую медицинскую помощь, приняли решение, что ее необходимо в срочном порядке госпитализировать. Сьогодні Рустем Мірусінов, Арсен Абхаїров та Ескендер Абдулганієв виступили з останнім словом перед Южним окружним військовим судом в російському Ростові-на-Дону. Окупаційні прокурори просять про майже півстоліття колонії на 3.